Ну, а ми рухаємося далі, будемо говорити про ті умови, які нині створює наша держава для звільнення власних територій, попри те, що в Міністерстві оборони просять не говорити зайвий раз про контрнаступ, аби зберігати тишу. Є вже певні реакції, які можемо обговорити. І в Україні відбуваються контрнаступальні оборонні дії просто в ці хвилини. Це підтвердив президент Володимир Зеленський під час брифінгу з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Більше деталей глава держави не розкрив, але закликав українців щонайменше не вірити анонімним джерелам інформації, а вірити військовому командуванню. Давайте почуємо. Важливо, що Росія відчуває це завжди, що їм недовго залишилось, на мою думку. Контрнаступальні оборонні дії відповідні відбуваються в Україні, на якій стадії я не буду говорити детально, і вважаю, що ми обов'язково все це будемо відчувати. Я б не довіряв би тим чи іншим телеграм-каналам, і особливо Путіну. Мені здається, вже було багато кроків, після яких довіряти цій інформації не можна. Мені здається, довіряти треба нашим військовим. Я їм довіряю. Я щоденно на зв'язку з нашими командувачами різних напрямків. Сирським, з Тарнавським, з Москальовим, з Наєвом, з Залужним. Всі зараз настроєні позитивно. До нас у студії долучається Денис Попов, заступник командира батальйону оперативного призначення Сила Свободи, штурмової бригади «Рубіж». Вітаємо, пане Денисе. Доброго дня. От президент сказав не довіряти Володимиру Путіну, втім, от для мене особливо було дивно, що під час зустрічі з самопроголошеним президентом Лукашенко у Сочі Путін все ж таки прокоментував український контрнаступ. Знаємо, що він ніколи не коментує ані відхід російських військ з окупованих територій, ані шалені втрати окупантів. Утім, тут приділив такий час контрнаступу України диктатор Путін і навіть сказав, що Збройні Сили України мають потенціал для нас. Як ви вважаєте, чому все ж вирішив цю тему, торкнутися цієї теми, бо, можливо, там, не знаю, не можна її зараз ігнорувати, вже неможливо було, або є запит у суспільства? Ну, вона точно непокоїть наших ворогів, причому непокоїть морально, бо до контрнаступу передувала, я нагадаю, кількамісячна інформаційна широка кампанія, яка була проведена доволі грамотно, і вона була проведена настільки грамотно, що вони навіть не вживають російський аналог слова «контрнаступ». Тобто вони повністю почали використовувати в своїй риториці саме… Ви маєте на увазі, що вони не вживають «контрнаступлення», а вони, так, а вони, да, вживають «контрнаступ». Да, це вчора правда, так, ми теж зауважили. Вже стало частиною російської мови. Це по-перше. По-друге, контрнаступ – це те, чого не просто не можна буде ігнорувати. Це те, що найближчим часом, і от я буквально сьогодні, от щойно перед включенням, вже нарешті побачив ті повідомлення, на які так чекав. Це повідомлення від ворожих каналів про запланований відхід, про відхід на заздалегідь підготовлені позиції. І це точно ті повідомлення, яким можна довіряти, бо вони містять в собі і фото, і відео підтвердження тих подій, які зараз відбуваються. До українців хотів звернутися, що через оцю кампанію інформаційну, яка передувала контрнаступу, в українського суспільства були сформовані завищені очікування, дуже високі очікування. І повірте, Збройні Сили України, Національна гвардія, я впевнений, не тільки зможуть виправдати ці очікування, навіть перевершити, але треба час. Угу. Треба час. Зараз події, які відбуваються, вони потребують от трішечки. Все побачимо. На сьогоднішній день контрнаступ почався. Отак. Бачите, отак заява в ефірі. Почався. Але давайте про нього тихенько будемо говорити.
пошепки почався. Ну і слід коротенько. Ще і також слід усвідомлювати, що вся інформація, яка надходить з переднього краю, особливо в період от таких дуже-дуже активних подій, вона застаріває ну не менш як на 2-3 доби. Це з метою якраз забезпечення тактичних переваг і таке інше. Тобто все, що ми можемо дізнатися сьогодні з джерела масової інформації, це інформація станом на 2-3 дні до того. Ну от якраз, напевно, інформація про те, що було 2-3 дні тому. Збройні сили України продовжують вести контрнаступальні дії, зокрема на заході Запорізької області. Наші військові досягли успіхів у цьому районі. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Там заявили, що українські війська наразі намагаються провести надзвичайно складну тактичну операцію. Лобовий штурм підготовлених оборонних позицій, який ускладнюється відсутністю переваги в повітрі. Є просування Збройних сил України і на Донеччині. Ми багато говорили про те, що складно буде на сході, на півдні провести ці контрнаступальні дії через те, що ворог, ну принаймні він так стверджував, окопався, мочі ні, як окопався. Чи справді складно проводити операції тактичні саме там? І оцей лобовий штурм підготовлених оборонних позицій, про що це? Про те... Справді складно робити. Про те, не хочеться говорити, що наскільки це масштабні втрати, або наскільки це великі зусилля. Зрозуміло, що це все відбувається. Але все одно, в чому складність? Поясніть, будь ласка. Ну, це не якась там визначна, видатна складність, яка нездоланна. В аспекті складності тут краще проаналізувати, наскільки були передбачувані ті проблеми і ті, скажімо так, обставини, які ми, з якими зараз стикаються передові наші підрозділи при штурмі позиції. Тобто всі ці обставини були ретельно розвідані, були заздалегідь передбачені, тому непросто, складно, на відміну від подій вересня минулого року на Харківщині, коли атакували фактично набагато менш підготовлені позиції, коли не було сформовано такої монолітної лінії оборони з інженерними укріпленнями. Зараз, безумовно, інженерне укріплення ускладнює нам просування. І монолітна ця лінія оборони, але про яку ви кажете, так? Але сам факт того, що це було ретельно розвідувано і передбачувано, це точно розв'язує нам великою мірою руки і дає змогу довіряти нашому генеральному штабу і сподіватися, що все буде гаразд. І наразі я вам скажу, що за понад рік з початку широкомасштабного вторгнення досі не було жодних підстав сумніватися в таланті нашого командування. Словом, за ці майже півтора роки повномасштабної війни, поки ворог вгризався в нашу землю, окопувався, ми вели ефективну роботу з розвідки. Саме там, правильно, я почула. Звичайно, звичайно. Якщо говорити про те, як реагують росіяни на український контрнаступ, почав звітувати Міністерство оборони, почало Російської Федерації, почало все частіше звітувати про якісь шалені втрати щодо українських військових і втрати ворожої техніки, регулярно публікують відео, зокрема, підбитих танків іноземного походження, які були нібито надані Україні союзниками. Щоправда, потім навіть самі ж прокремлівські, провоєнні блогери знаходять невідповідність з тим, що бачать самі там на фронті. Нещодавно одне з відео, яке опублікувало Міністерство оборони Російської Федерації, його розкрили і виявилося, що підбитий танк виявився комбайном на полі. Інший підбитий танк, нібито «Леопард», виявився насправді російським танком. Відео було просто відфотошоплено, і це саме Сили оборони публікували його раніше, коли підбили ворожу техніку. І от якщо навіть прокремлівські ці воєнкори, так, вони бачать, що абсолютно невідповідність того, що говорить Міністерство оборони і з тим, що відбувається безпосередньо на фронті, то для кого ця інформація? Якщо, ну, імовірно, хто кінцевий споживач її? Може, хтось в Кремлі, наприклад, можливо, сам Путін, як думаєте?
Я полюбляю дивитися російські ефіри, бо вони там дуже багато приділяють, в принципі, у них всі ефіри, всі обговорення зосереджені не на внутрішньоросійській, а на зовнішній повістці, в тому числі багато уваги приділяють Україні. І зараз можна констатувати, що засоби масової дезінформації Московії настільки далекі від правди, від істини, вони вже загнали себе в глухий кут, з якого не мають жодного виходу. І якщо вони раптом в якийсь момент почнуть казати трошки, хоча б якусь малу частку правди, то це буде суперечити всім їх попереднім, всій їхній попередній інформаційній політиці. Але і вона навіть, порядок денний інформаційний за перебріком дуже сильно змінився, і вже не лунають ані демілітаризація, ані денацифікація. І це теж дуже тішить. Про це, про динаміку цілей так званої спеціальної воєнної операції будемо говорити далі. Зараз давайте долучимо до нашого ефіра Ігоря Романенка, генерала-лейтенанта у відставці, засновника благодійного фонду «Закриємо небо, над... Закриємо небо України». Вітаємо вас. Я вас вітаю також. Пане Ігорі, вітаємо. От щойно говорили про те, що справді, здається, бракує озброєння у окупанта, і сам диктатор Путін заявив днями, що у Російської Федерації не вистачає сучасного озброєння. Це взагалі що таке? Це вже розпач, якщо він сам особисто вже з його рота виринає отаке, чи з рота двійника, можливо, але проте лунає. Озброєння не вистачає. Ну, озброєння скоротилось, безумовно. Скоротилась кількість високоточних сучасних ракет, таких як «Іскандер-М», балістичних і крилатих калібрів. Ще достатньо ракет повітряного базування «Х-101», «Х-555». Багато ракет «С-300», які використовують в режимі «Земля-Земля» тисячі. Тобто зброя ще є. Бронетехніки не можуть швидко відновлювати, і сучасні ракети теж, тобто десь 40-50 їх промисловість воєнна виробляє за місяць. По бронетехніці вони відновлюють Т-55 танки, але в обороні, яку нам треба зараз долати, там цей танк, який рухається, в якої пушка, кулемет, яка броня, в обороні він виконує свої завдання, не такі, яких їм би хотілося, але іншого в них немає. І дуже серйозно для нас під час наступу завдання подавити ту оборону, яку вони будували 9 місяців. Це досить серйозне завдання з урахуванням того, що в них перевага в ракетному озброєнні, в авіації, в артилерії, в живої силі. Тому тут так... Оцінка повинна бути об'єктивна. Пане Ігорю, нещодавно Володимир Зеленський, говорячи про готовність України до контрнаступу, сказав, що є проблема, звісно, із тим, що так і не отримали ми на початок наступальних дій авіацію. Він запитав у журналістки, яка поставила це питання, каже, ну просто уявіть собі військовослужбовця, який наступає, знаючи, що в нього немає даху, немає прикриття з повітря. Наскільки дійсно ускладнює те питання, що не маємо зараз винищувачів тих, які, про які просили, винищувачів четвертого покоління, наскільки дійсно для контрнаступу, для наступальної операції це ускладнює дії? Оскільки наступальні дії, інтенсивність, особливо на Запорізькому напрямку, збільшується, то безумовно для просування вперед силами оборони України треба подавляти противника на напрямку нанесення ударів, просування вперед з урахуванням тої щільної досить оборони, про яку ми з вами говорили. І якщо авіація в нас зараз, яка в наявності, її обмаль, то треба виходити з положення, використовуючи, застосовуючи далекобійні ракети, які надають нам Британія, Storm Shadow і Франція. Ну, от німці мають в роздум'ї. Але головне, що нам зараз вже потрібно,
це ракети «Атакамс». Чому саме такі? Тому що вони можуть застосовуватися з тих засобів, які у нас є. МЛРС, «Хаймерси», і там просто пакети треба змінювати. Пакет, в якому 6 реактивних снарядів, заміняється на пакет, в якому є ракета «Атакамс», яка б'є от на таку відстань. Це по-перше. Крім того, нам потрібні безпілотні літальні апарати ударного типу, велика кількість і баражуючі снаряди різного від цих безпілотних літальних апаратів. А також під час дій наступального характеру нам потрібні засоби протиповітряної оборони, які б йшли за військами і прикривали, в зв'язку з тим, що у противника є перевага в авіації, вони прикривали наші дії наших військ на суходолі. Це дуже важливо, і тому більше 2 мільярдів допомоги, яка була, якщо подивитися, там якраз для того, щоб задовільняти от ці наші потреби, там є відповідна техніка. І це дійсно так, і це потрібно. Крім того, по авіації я хотів би сказати, що весь час останні говорили про F-16, але це може бути, ну, потрібно, опять-таки, навчатися рішуче її застосовувати, велику кількість і так далі. Зразу це якби неможливо. В зв'язку з цим все ж, мабуть, переходить до того, що на деякий час можна залучати і інші типи авіації, такі як F-18, Hornet, такі як Gripen шведський, такі як Typhoon, Mirage і так далі. Тобто вже 8 країн можуть нам пропонувати до 5 типів літаків. І це дуже важливо. Про це поговоримо ще детальніше, давайте трошки згодом. Пане Денисе, можна вас так само про авіацію запитати? Ми з вами домовилися, говоримо, пошепки почалося. Але для того, щоб відбувся суттєвий переломний момент, і ми вже могли говорити про це вголос і відверто, все ж таки, наскільки авіація, сучасна авіація, зокрема ті самі F-16, які ми так чекаємо від наших союзників, від наших партнерів, наскільки вони можуть змінити докорінно і переламати ситуацію на полі бою? Просто ви, як представник штурмової бригади, певно, точно можете сказати, точно наскільки прикриття знаєте, з повітря, да. От саме да, під час наскільки штурму, воно важливо буде... важливо і так. Суттєво. Ну, слід усвідомлювати, що ніколи не буде засобів достатньо, не кажучи вже про те, що засобів ніколи не буде занадто багато. Тобто завжди планувати штурмові дії достатньо грамотно при трикратній перевазі на конкретній ділянці фронту. Це перше. Друге. Загалом по впливу артилерії і авіації наразі на тих ділянках фронту приблизно може досягатися приблизний паритет. Але це те, що ми маємо на цей момент, і ми, крім власне наявності засобів, маємо зважати при плануванні штурмових дій ще і на погодні фактори, на фактори готовності нашого супротивника, на періодику різних процесів і логістичних, і кліматичних, і таке інше. Тобто наявність засобів – це лише один з навіть не 10 факторів. Але безумовно. Безумовно, в разі, якби у нас була перевага в небі, це би було величезна підтримка і величезне спрощення, і найголовніше – зменшення втрат серед наших бійців, а в штурм ідуть найкращі. Безумовно, це би було величезним фактором, який би допоміг. Але враховуючи, от, що станом на сьогоднішній день, ми маємо вже середину червня, ми маємо за планом жовтень, який настане через 3,5-4 місяці, коли почнуться дощі, коли буде набагато менше можливостей проводити сухопутні штурмові дії, тому не можемо собі дозволити втратити цей період даремно, просто очікуючи авіації. На жаль, так. Розуміємо.
Пане Ігорю, ви згадали далекобійні ракети «Атакамс», нещодавно відповідаючи на запитання, як там справи з передачею Україні цього виду озброєння. Джо Байден сказав, що питання все ще у грі. Тим часом з'явилася інформація про те, що сенатори намагаються тиснути дедалі сильніше на президента, до того ж сенатори від обох партій, для того, щоб Україна таки отримала ці боєприпаси на фоні передачі Україні тих самих «Шторм Шедоу» від Сполученого Королівства. Утім, поки все ще є аргумент такий, мовляв, Україна може наносити удари вглиб російських територій, і це погано буде, адже ймовірне спричинення ескалації. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам, для тих, хто не зовсім розуміє, якщо в нас вже є, наприклад, ті самі «Шторм Шедоу», да, чому це не заміна тим самим атакам, тобто чим вони краще, і які об'єкти можуть опинитися, об'єкти окупантів, маю на увазі, можливо, щось з гучних, таке, що наші глядачі теж знають, які об'єкти окупантів можуть опинитися під загрозою у разі отримання Україною далекобійних ракет «Атакамс»? Треба мати на увазі, що, незважаючи на те, що у нас американці – це стратегічний, зрозумілий союзник, і надає нам найбільшу допомогу, хоча вони розуміють, що виконання завдань на силами оборони в Україні – це в інтересах Європи, і в світових інтересах, і в американцях дуже великі долі, скажімо. Але вони якби відповідають за геополітику, у них є відповідні стосунки з Росією і з Китаєм. І от на фоні цього, займають позицію, тому що даби вони не проводять цю ескалацію, в зв'язку з цим весь час, ну, як ми бачили це і по танкам, і зараз себе поводять, амбропсів досі немає, як ми пам'ятаємо, і взагалі вони повинні були до кінця цього і на початок наступного, ну і так далі. І так, а потім погоджуються з тим, що да, якщо б раніше так, мабуть, це було б доцільно. А з іншого боку, наприклад, ви говорили про авіацію, це принципово. В доктринах американців, збройних сил, ну, з держави американської і НАТО, альянсу НАТО, проводити наступальні, контрнаступальні дії потрібно тоді, коли буде перевага в повітрі тої сторони, яка наступає. З усіма наслідками, да? Яким чином зараз нам приходиться здійснювати ці наступальні дії. Треба чітко з цього приводу виявляти. А «Атакамси», їх перевага в тому, що у нас є пускові, які ми використовуємо систему залпового вогню, і ми готові застосовувати, як тільки вони з'являться. Я думаю, що республіканці тиснуть, Рамштайн найближче буде, тому на цьому Рамштайні принципове питання – це питання надання нам, скажімо, саме цієї зброї, тим паче, що повинна бути реакція з боку тих же Сполучених Штатів, на мій погляд, в зв'язку з тим, що відбувалося під по руйнуванню греблі нашої гідроелектростанції, і росіяни повинні це відчути. Вони розуміють тільки сили, і треба сили проявляти. Ви згадали про допомогу союзників. Давайте більш детально і додамо інформацію щодо цього. США оголосили новий пакет допомоги Україні на понад 2 мільярди доларів. До нього ввійшли системи ППО «Хавк» і ракети до них, а також боєприпаси для «Петріот», артилерійські снаряди та безпілотники «Пума». У Пентагоні запевнили, Сполучені Штати разом з союзниками продовжать допомагати Україні для успіху на полі бою. Тим часом Україна готова і до оборони, і до контрнаступу. У такому переконаний голова об'єднаного комітету начальників штабів армії США генерал Марк Міллі. Каже, навчання та зброя союзників добре підготували українських військових до будь-яких дій на фронті. За нашою оцінкою, українські військові добре підготовлені до того, щоб вони не робили. Вони вибирають воювати в наступі чи в обороні. Пане Денисе, отака оцінка від генерала Міллі, на вашу думку, ну, чи об'єктивна, чи не об'єктивна, можемо поговорити, але насправді високі оцінки союзників, наскільки вони для нас важливі?
Високо просто оцінюють навіть ті, хто готували наших військових за кордоном. Твердять, що все засвоюють дуже швидко. Дуже швидко і навіть більш підготовлені, ніж на це розраховували ті, хто приймали на навчання. Тобто вони нам кажуть, що у вас попереду там умовно півроку. Наші хлопці демонструють і дівчата, що вони справні освоїти техніку, озброєння за 2 місяці, щонайменше. Це дійсно так і є. І ті іноземні інструктори, які перетиналися з нашими бійцями на етапах підготовки або в Україні, або за кордоном, я тісно спілкувався і спілкуюся з тими, хто виїжджав на підготовку за кордон. Так, дійсно, іноземці одностайно визнають про високий рівень мотивації і сприйняття матеріалу, який отримав, навчального матеріалу від українців. І, скажімо так, це не дуже скромно, мабуть, але це вже звична оцінка від іноземних військових фахівців. Пане Ігоре, щодо F-16, знову ж таки, хотілося б невелике таке уточнення. Говорили про те раніше, що 1,5 роки знадобиться для того, щоб підготувати українських пілотів. Саме через це довго, чи це не на часі. Мовляв, зараз є більш нагальна допомога Україні, яку треба надавати. Про це, зокрема, наголошували в Білому домі. Тепер, врешті, українські льотчики вже починають своє навчання, а про прибуття в Україну F-16 називають терміни приблизно там вересень місяць, навіть. Це може бути ймовірно, ну, в осінь. І бачимо, що від моменту там початку навчання до прибуття літаків на територію України явно менше, ніж 1,5 року, приблизно навіть менше, чи півроку. Якщо дійсно так довго буде проходити навчання, тоді що будуть робити ці винищувачі на території України ще до завершення оцих от тренінгів для українських пілотів? Ну, розмова іде про те, що тут пілоти не ті, 1,5 роки в усиленому режимі, якщо людина взагалі не літала на літаку. А зараз розмова йде про пілотів, які вже навчені, і є якби дві групи. Молоді пілоти, які тільки починали, але знають гарно і краще англійську мову, і взагалі пілоти, які вели у нас бойові дії, які не тільки мають навик пілотажу, а ще мають досвід ведення бойових дій. І в зв'язку з цим, з точки зору таких пілотів, по оцінкам експертів, з точки зору пілотування, там може буде потреба чуть ли не місяць. Але питання більше по застосуванню зброї. Тобто літак F-16 чи базовий інший літак, покоління 4.2+, він має можливість застосовувати як широкий спектр зброї в якості винищувача. І він, наприклад, той же F-16 вдвічі далі бачить свою станцію, ніж Су-35. І засіб знищення АІМ-120 – до 180 кілометрів, а Р-77 ракети для Су-35 десь практично 75. Ну і так по іншим показникам. Тобто ефективна поверхня розсіювання F-16 – 1,2 квадратних метра, а ну, їх літаків більше, того ж МІГ-29 – 5 квадратних метрів. Тобто вони в зв'язку з тим, що поверхня ця менше, тобто вони виявлять його пізніше. Тобто ряд переваг є, і в тому числі можна перераховувати під час застосування його в якості штурмовика, під час нанесення ударів по землі. І тому по досвіду такі, які вже був в світі, наприклад, французи перевчали німців з МІГ-29 на «Міраж». Ну, по різним програмам вони на це витрачали 3-5 місяців. Зрозуміло, ті, хто вже навчили літати, але не стільки пілотування, скільки застосування цієї зброї нової. І це дуже важливо. Були відповідні іспити наших протягом 2 тижнів пілотів з МІГ-29 і Су-27 в Америці
І американці теж зробили висновки, що цим пілотам ще, ну, до 6 місяців є потреба. І опять-таки, дивлячись, по яким програмам необхідно навчатися, і більше тут питань по засвоєнню авіаоніки, яка там є, знання мови, тому що там все англійською, ну і так далі. Так чи інакше, може, інший, значить, підхід полягає в тому, що, можливо, буде розширений тип, кількість різних типів тих винищувачів, і не чекають, коли в 16 набереться якась велика кількість, а щоб нам зайшли і були на пілоти на оцих літаках, про які ми вже мільком з вами говорили, тобто додатково це і Hornet, і... Пам'ятаємо. Так, дякуємо, дякуємо вам. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був з нами. Надзвичайно вам вдячні, пане Ігорю, за розмову. Ну, а долучається до нас Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, консультант Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони. Пане Іване, вітаємо. Да, вітаю вас, студія. Дякую, що запросили. Дякуємо, що доєдналися. Говоримо сьогодні не лише про український контрнаступ, звісно, а й про реакцію, яка лунає, зокрема, із Російської Федерації. От змінюється риторика навіть у російських пропагандистів. Зокрема, от Симоньян нещодавно взагалі позапропонувала дотриматись індонезійського плану мирно, який пропонує навіть не те, що не просуватися там далі, так, окупантам, а зафіксуватися на тих територіях, які зараз є, і, мовляв, провести на спірних тепер, як вона вже каже, територіях якісь псевдореферендуми. Ну, в Офісі Президента це, України одразу окрім сказали... Окрім того, якщо дозволити, це окрім того, що вони взагалі і риторику змінили, і слова навіть, які використовують, коли говорять про ситуацію в російсько-українській війні, вони вже не називають це демілітаризацією, вони це називають денацифікацією. Тобто, навіть риторика, лексика, вона змінилася. Олексій, продовжуй. Так, так. От. І те, що тепер території, які захопила Росія, навіть всередині самої Росії, вже не називають спірними і пропонують провести там якісь голосування, то про що може свідчити? Іван Симоньян взагалі каже, мовляв, чи потрібна нам територія, де нас не хочуть бачити? От навіть такі заяви пролунали. Ну, дивіться, дійсно цікаво, але ну, Симоньян, вона, окрім того, що вона і пропагандистка, вона є дуже наближена до Кремля, вона дуже наближена до одного з заступників адміністрації президента Олексія Громова, який займається кураторством всієї пропагандистської машини Російської Федерації. Тому, в принципі, те, що вона каже, це ну, не те, що треба зважати. Треба десь прислуховуватися, бо там може проскочити окремі речі, які генерують в Кремлі. Тобто не особисті якісь думки, а саме те, що вона почула під час особистого спілкування. А на кшталт того, що змінилася риторика, то я впевнений, що вона ще більше зміниться. Зараз вже пішли, принаймні в російських пабліках, повторні історії, отошли на вигадні рубежі, перегрупувались, тобто такі історії вже з'являються, я впевнений, що з'являться в наступному разі десь, та не так уж і було нужно нам до Запорізької області, ну десь на кшталт. А те, що Путін уже під час своєї останньої прес-конференції раптом заявив, що справді Росії бракує сучасного озброєння, це що таке? Як докотилося до такого, не знаємо, ми вже тут казали, не знаємо, чи це Путін, чи це його двійник, але промовляв він ротом диктатора. Дивіться, по-перше, він почав розказувати, що український контрнаступ повністю права Лінса, да, ну, в принципі, як Гіркін. До нього долучився одразу Шойгу, крім цього, там ще долучався цей проксі-диктатор, я так називаю, Олександр Лукашенко. Вони всі намагаються таким чином, такими заявами підбадьорити своє суспільство, що так, українці все там розвалилося, нічого не пішло, але по обличчям цих посадових осіб було видно, що ну, взагалі відбувається не так, як воно розказує. Да? Все так хорошо. Це раз. По-друге, росіяни самі визнають, вони коментують, що українці зараз здебільшого наступають вночі. А чого вночі? Тому що у західної техніки, яка є в розпорядженні українських військ, краща оптика, краща система нічного бачення, і вони на це жаліються. От якби нам таке, ми б теж там могли робити. Ну, бачите, немає настільки. А, до речі, хотілося б насправді, оскільки обговорюємо
пошепки, український контрнаступ. Ми домовилися, що ми кажемо почалось, але ми кажемо пошепки. З нами зараз, окрім вас, пане Іване, ще Денис Попов у студії. І хочеться його запитати, власне, про ту людину, яка наступає, про ту людину, яка точно знає, от пан Іван сказав, що наступають вночі, от ніч, день, які погодні умови, що потрібно, який найвигідніший варіант і кліматичний різний для нашого контрнаступу, для того, щоб наступальні дії вони були максимально ефективними. Якщо конкретно стосується кліматичних умов і часу доби, то це зазвичай штурмові дії плануються на ранково, на світанку, тобто по сіряку, так званому, по ранковому. Це сіряк. Коли йдеться про якісь локальні штурмові дії там на визначеному напрямку. Коли йдеться про якісь більш масштабні дії, то ні пора доби, ні погодні умови не є самі по собі визначальними факторами для цього. А тут вже аналізується ціла низка найрізноманітніших: стан нашого зв'язку, стан зв'язку противника, ступінь втомленості, наявність резервів і так далі, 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 ціла низка. Тобто наступ планується не просто по співвідношенню або штурмові дії, навіть локальні штурмові дії, а тут аналізується понад десяток різних факторів, в тому числі окремо аналізується наявність і якість розвідувальної інформації з цих факторів, наскільки їй можна довіряти. Тому, скажімо так, штурмові дії – це набагато вищий рівень воєнної науки, ніж активна оборона або просто оборона в лінії. Але ідеальний такий момент, можемо його намалювати в нашій уяві, це по сіряку, це на світанку, те, що називається, в суху погоду. Вранці почали, в обід, закріпилися, ввечері відбили контратаку і на плечах контратакуючих сил противника просунулися далі, звичайно. І плануємо наступний ранок. Дякую. Пане Іване, в перечутті українського контрнаступу деякі з підрозділів нерегулярної армії, утім ті, хто залучені до війни проти України, зокрема на східному нашому напрямку, вже намагаються звідти втекти. Бачили, як спішно виводив своїх найманців Пригожин з Бахмуту. Тепер перекинути свої резерви, зокрема для захисту Білгородської області, хоче Кадирова, каже, мої 70 тисяч бійців, які беруть участь, зокрема, на території України у боях проти сил оборони, можуть забезпечити безпеку, значить, прикордонних областях. Як ви розцінюєте? Ну, звісно, воювати проти російського добровольчого корпусу певно легше, ніж проти загальних сил оборони, які наступають. Як ви вважаєте, це бажання піти з зони бойових дій, перетнути кордони, забезпечувати якусь безпеку вже на території Російської Федерації? З чим це бажання пов'язано, зокрема, у Кадирова та Пригожина? Так, дивіться, по Кадирову, от весь той час, поки РДК, скажімо так, хуліганів, да, на території Російської області, вже більше тижня, да, там, це безпосередньо, це починалося ще з 22 травня, такі активні дії, весь цей час Рамзан Кадиров провів в себе в Удмуртії, вони там на базі російського університету спецназу, вони зараз з сином проводили там потішні такі стрільби, там тренувалася служба безпеки голови цієї республіки, вони там команди бігали, з кулеметів стріляли. Тобто весь цей час РДК заходить в Білгородчину, да, обстрілює Шебекіна, цю Таволжанку, а Кадиров грається солдатики там. Коли він завершив, він каже, ми, в принципі, можемо. Ну, для мене дійсно дивно, як, в принципі, ви можете, ви повинні були їхати, ну, це в будь-якій нормальній країні, коли відбувається порушення кордону, всі сили, тим паче там Росгвардія, це ж на допомогу прикордонникам повинні були бути кинуті одразу. Він каже, ми можемо поїхати, проте не поїхали. Немає команди, немає розуміння, що вони хочуть зробити. Про 70 тисяч, ну, я думаю, що він перебільшує. Згадайте, що останній раз вони активні такі заходи приймали, участь у війні приймали, ну, Київська область, звісно, потім в липні місяці десь на сході України, і після цього про кадирівців було, ну, взагалі не чути. Можливо, це поява пов'язана з тим, що йому лаври Пригожина сподобалися, що, да, що він тут щось захопив, він показав, що він взяв Бахмут, що він герой. Можливо, Кадирову теж сподобалося, він щось хоче на кшталт таке, такого ж, але чим?
Угу. А якщо вас запитати про те, що коїться на Білгородщині, і про те, чи РДК зможуть взяти під контроль, наприклад, всю Білгородську область, можливо, потім в подальшому перейти до інших, інших ділянок, чи це можливо, чи вистачає у них, за вашою оцінкою, за таким поглядом, звичайно, з боку, ресурсів, сил? Ну, дивіться, по-перше, про РДК, ми не знаємо, скільки їх там достеменно людей, але мова йде про сотні. Ну, принаймні, з того, що ми можемо з боку побачити, як сторонні глядачі, не забуваємо. Ну, зрозуміло, цього недостатньо для того, щоб рухатися до Білгорода. Не забувайте, що кожне військо, да, коли вони проходять якийсь населений пункт, вони повинні за собою залишати, ну, там, не знаю, якусь невеличку частину для тримання цього міста, да, для підтримання порядку. Ну, ми просто банально не вистачить сил рухатися до Білгорода. Приїхати до околиць Білгорода, зробити фотографію з написі, да, з написом там Білгород. Добро пожалуй в Білгород. Звісно, з медійної точки зору це просто бомбезно. В Кремлі буде підгорати і вибухати, але поки що я бачу, що сил в них недостатньо. А ось якщо ці сили знайдуться серед місцевого населення? Ну, тоді супер. Я думаю, що тоді да. Ну, але то повинні бути дійсно рахунок на тисячі йти. Просто на сотні, а тисячі та 5, 10, 15 тисяч. Тоді це реальна сила. Поки що, коли там декілька сотень, цього мало. Не забувайте, гинуть військові, отримують поранення, техніка знищується, техніка отримає пошкодження, людей треба харчувати, якась ротація, ну, ресурси обмежені. Пане Іване, наостанок про реакцію того ж Путіна під час зустрічі з Лукашенко. Хотілося б поговорити трохи. Так. Тобто ми розуміємо, перечуття українського контрнаступу, Шебекіно щодня обстрілюють, там нова та Волжанка ніби знаходиться ще під контролем навіть російської добровольчої армії, які там на Білгород падають безпілотники, а от сидить, значить, російський диктатор разом з Лукашенком, п'є вино, на столі там полуниця в нього, і каже, що, мовляв, Олександру Григоровичу, в нас все, цитую, в нас все стабільно, я б навіть сказав, добре і впевнено. От, не дивлячись на все, що відбувається, уявіть, там хтось, да, житель Шебекіно вмикає телевізор і бачить там ось таку оцінку ситуації. І під вибухи за вікном він бачить, як хтось там їсть, не дай Боже, херсонську полуницю. У нас все стабільно і добре. От знову ж таки, на кого розрахована, ну, розково розрахований цей коментар, як ви вважаєте? Ну, по-перше, це нова російська стабільність. Давайте так, почнемо з цього. Вони повинні до цього звикати. Це розраховано на тих, хто не проживає на території Білгородської області. Тому що все хорошо. А для тих, хто буде сумніватися в цьому, ставити його слова під сумнів, є стаття Кримінального кодексу про там, дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. От і все. Тобто, в принципі, через те, що Росія доволі велика країна, да, те, що відбувається в Шебекіно, стосується тільки тих, що, хто проживає в Шебекіно, так? Так точно, проблеми шебекінців – це тільки проблеми шебекінців. Я зрозумів. Дякуємо, пане Іване. Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, консультант Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони, був із нами. Дякуємо вам надзвичайно. Пане Денисе, давайте підсумовувати, напевно, да? Втретє повторюся, пошепки, але про контрнаступ. Про те, на що сподіваємося, але сподіваємося тихо і не перебільшуємо очікувань. Не забуваємо. І пам'ятаємо, якою силою, якою ціною, якою кров'ю дається кожна, хоч і невеличка, але перемога нашого війська? Ця ціна, на жаль, треба підготуватися, що ми будемо її сплачувати. І найближчі тижні, найближчі місяці втрати серед українського війська будуть збільшені, бо це закони війни. Це закони війни. І слід віддати пошану, подяку українській нації за те, що 24 лютого, я думаю, що десь в 4:30 ранку, ми вже були готові сплатити цю ціну, ми вже були морально готові. І я сподіваюся, що вже в цьому році ми вийдемо на рубежі, принаймні, на берег Азовського моря, принаймні, дійдемо до Кримського перешийка, принаймні, дійдемо до
українського московського кордону по півночі Луганщини. І це вже буде величезним успіхом для цього року. Але не слід забувати, що в будь-який момент може прилетіти черговий чорний лебідь. І чорні лебеді вже багато років поспіль на нашому боці. І будемо сподіватися на те, що цей чорний лебідь ще в цьому році прилетить і забере з бункера, забере і віднесе кудись в далеке пекло, забере того. Словом, дякуємо за такі окриляючі слова. Нехай так і буде, а якщо буде, то, можливо, на трішечки раніше. Ми б цьому дуже-дуже би зраділи. Денис Попов, заступник командира батальйону оперативного призначення Сили Свободи, штурмової бригади «Рубіж» був з нами. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Принагідно дякуємо усім силам оборони за те, що маємо змогу зараз проводити цей ефір. Дякуємо.